Ніч перед Різдвом скорочено. Останній день перед Різдвом минув. Зимова, ясна ніч настала, глянули зірки. Місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям та всьому світові, щоб усім було весело колядувати і славити Христа. Морозило дужче, як зранку, але зате так було тихо, що ріпіння морозу під чоботом чути було за півверсти. Ще ні одна юрба парубків не з'являлася під вікнами хат, тільки місяць зазирав до них крадькома, ніби викликаючи дівчат, що прибиралися та чепурилися, хочі вибігти на рипучий сніг. Аж ось з димаря одної хати. Клубами посунув дим і пішов хмарою по небу. І разом з димом вилетіла відьма верхи на мітлі. Відьма знялася так високо, що тільки чорною цяткою миготіла вгорі. Та де тільки з'являлася та цятка там зорі, одна по одній зникали на небі. Незабаром відьма назбирала їх повний рукав три чи чотири ще блищали. Раптом з іншого боку з'явилася інша цяточка, побільшала, почала розтягатись, і вже то була не цяточка. Короткозорий хоч би він наклав на ніс замість окулярів колеса з комесарової брички, і тоді не розпізнав би, що воно таке. Спереду Достато німець, возенька мордочка, яка безнастанно вертілася на всі боки, та нюхала все, що тільки траплялося, закінчувалась, як і в інших свиней, кругленьким п'ятачком. Ніжки були такі тоненькі, що коли б таки мав Яреськівський голова, то він поломав би їх за першим козачком. А зате ззаду був він точнісінько, губернський стряпчий в мундирі, бо в нього теліпався хвіст, такий гострий та довгий, як теперішні мундирні Фалди. Хіба тільки по цапині бороді під мордою, по невеличких ріжках, які стирчали на голові, та ще увесь був не більше сажотруса. Можна було догадатися, що то не німець і не губернський стряпчий, а просто чорт, якому останню ніч залишилося вештатися по білому світу та під'юджувати на гріхи добрих людей. Завтра ж тільки но вдарять перші дзвони до утряні, побіжить він, не оглядаючись, підібгавши хвоста, до свого барлога. Тим часом чорт. Відкрадався потихенько до місяця і вже простягнув був руку, щоб схопити його, та враз смикнув її назад, ніби обпікшись, посмоктав пальці, подригав ногою і забіг з другого боку, і знову відскочив та відсмикнув руку. Але ж незважаючи на невдачі, хитрий чорт не покинув своїх витівок. Підбігши раптом, схопив він обома руками місяць, кривляючись та дмухаючи, перекидав його з руки в руку, як мужик, що дістав голими руками жарину для своєї люльки. Нарешті поквапно сховав до кишені і, начебто нічого і не було, побіг далі. У диканці ніхто не чув, як чорт украв місяця. Щоправда, волосний писар, виходячи рачки з шинку, бачив, як місяць не знати, чого, танцював на небі, і запевняв божачись тому все село, та миряни хитали головами і навіть підіймали його на сміх. Та яка ж була причина зважитися чортові на таке беззаконне діло? А ось яка. Він знав, що багатого козака чуба, запросив дяк до себе на кутю, де будуть голова приїжджі з архієрейською півчею дяків Родич у синьому сюртуці, що брав як найнижчого баса, козак свербигус і ще дехто, де крім куті буде варенуха, перегнана наша франгорілка, та багато всякої страви. А тим часом його дочка красуня на все село зостанеться дома, а до дочки, напевно, прийде коваль, селач і хлопець хоч куди, що бив чортові осоружніший, ніж проповіді отця кіндрата. На дозвіллі коваль малював і славився найкращий живописець на всю околицю. Сам сотник, що бив ще тоді живий, здоровий, закликав його навмисно до Полтави пофарбувати дерев'яний паркан коло свого дому. Усі миски, з яких диканські козаки сьорбали борщ, були розмальовані ковалем. Коваль був богоязлива людина і малював часто образи святих. І тепер ще можна знайти в церкві його евангеліста Луку. Але тріумфом його майстерності була одна картина, намальована на церковній стіні, на якій зобразив він святого Петра в день страшного суду, з ключами в руках, як той виганяв з пекла нечисту силу. Переляканий чорт кидався на всі боки, перечуваючи свою погибель. І замкнені колись грішники били й ганяли його батогами, полиняками і всім, що під руку трапилось. У той час, як майстер працював над цією картиною і малював її на великій дерев'яній дошці, чорт з усієї сили намагався перешкоджати йому. Штовхав невидимо під руку, хапав із горна в кузні попіл і обсипав ним картину. Та, незважаючи на все, роботу було закінчено. Дошку внесено до церкви і вправлено у стіну в притворі, і з того часу чорт заприсягся мститися ковалеві. Одну тільки ніч залишилося йому блукати білим світом, але і цієї ночі він шукав способу зігнати на ковалеві свою злість. І для цього наважився вкрасти місяць, сподіваючись, що старий чуб ледачий та вайлуватий, а додяка від хати не так же і близько, а дорога йшла поза селом, повз вітряки, складовище, обминаючи яр. Ще місячної ночі Веренуха. Та горілка, настояна на шафрані, могли б заманити чуба, але в таку темряву навряд чи вдалося б кому комусь стягти його з печі та викликати з хати. А коваль, що здавна не ладнав з ним, при ньому ні за що не наважиться прийти до дочки, дарма що дужий. Отаким От чином, як тільки чорт сховав у кишеню свою місяць, враз по всьому світі зробилося так темно, що не кожен би знайшов дорогу до шинку, не тільки до дяка. Відьма, опинившись раптом у темряві, скрикнула. Тут чорт, підкотившись до неї бісиком, Підхопив її під руку і заходився нашиптувати на вухо те саме, що, звичайно, нашиптують усі жіночі породі. Дивно ведеться в нас на світі.